На коронавірус може захворіти понад 2/3 населення землі, якщо ситуацію не контролювати. Такими прогнозами лякають китайські епідеміологи. І доки вчені сушать мізки над формулою вакцини, в Америці створили онлайн-мапу поширення вірусу. Докладніше про це далі. Понад 40 тисяч інфікованих, майже 1000 померлих. Другий місяць світом шириться коронавірус. Новий штам захворювання, вакцини від якого поки що нема. І хоча британські науковці днями обіцяють випробувати першу сироватку на тваринах, щодня недуга забирає життя майже сотні людей. В епіцентрі поширення інфекції Китаї досі перебувають і наші співвітчизники. Евакуювати українців із провінції Хубей мали сьогодні, та процес загальмувався. На сьогодні в цій провінції знаходиться порядка 80 осіб, 50 попередньо висловлювали бажання. Ми ще зараз також підготували форму інформованої згоди, котрі ці особи повинні підписати, в разі якщо вони хочуть зайти на борт і бути евакуйованими, переміщеними в Україну. Також впливати на день, коли ми зможемо це зробити, буде наша готовність забезпечити тут для всіх громадян України, 40-мільйонної країни, безпеку, захист всіх населення від можливого поширення ймовірно привезеного вірусу, який може бути привезений. Якщо вилікувати коронавірус поки що неможливо, американці пропонують відстежувати, де у світі відбуваються спалахи хвороби. В університеті Джонса Хопкінса у Сполучених Штатах розробили спеціальну програму. Вона за допомогою штучного інтелекту фіксує повідомлення у ЗМІ. Міста, де виявлено інфікованих, позначає червоними крапками. Також на сайті розділено облік за країнами, де і скільки людей заразилося, скільки померло. Є і втішна статистика, більш як 4 тисячі осіб за цей час вилікували. За даними ресурсу, випадків коронавірусу в Україні поки що не зафіксовано.